Продовжуємо мерча війна. Ми продовжуємо говорити про злочини дітей і більше злочини проти дітей, про насильство, про зґвалтування, про сексуальні домагання і про справи, які досі поляться в судах. І друга новина, яка, окрім Кирила Тлявова, друга новина, яка сколихнула на цьому тижні, це те, що справу 14-річного хлопчика Дениса Чоланка закрила. Я нагадаю, що хлопець загинув за дуже загадкових обставин. У нас у студії мама Дениса. Світлана, ми дуже дякую вам, що ви прийшли. Я пропоную нашим гостям згадати ті події і далі повернутися до дискусії. Денис зник 29 жовтня 2019 року. Підліток пішов на бокс, але із секції так і не повернувся. За кілька годин його вже бездиханне тіло знайшли на залізничній колії неподалік. Але батьки у нещасний випадок не повірили одразу. Патрульний каже, що його поїзд збив. Я помню, чи я знаю, ти що, здіваєшся з мене? Дитина холодна, побите ліцо у нього, все повністю розбите. Його, кажу, вбили, принесли сюди. Під нігтями у хлопця виявили ДНК невідомої особи. Знайшлася і свідок, яка сказала, що бачила, як хлопця били. Після численних протестів справу перекваліфікували на навмисне вбивство. Але жодних підозрюваних не знайшли, а версію про побиття слідство врешті спростувало. На тілі Дениса Чоланка немає ушкоджень, які утворені за механізмом нанесення ударів як руками, так і взутими ногами, нанесення ударів сторонніми предметами. Ушкоджені, які могли б утворитися також при вертикальному притисканні потяга. Тобто у нас спростована та версія, що його збив потяг. Загадково свідки змінили покази. Головною версією знову став нещасний випадок. Начебто дитина оступилася та впала на колію і вмерла. Батьки у це не вірять. Впевнені, сина жорстоко вбили, а злочин намагалися приховати, видавши за нещасний випадок. І винять правоохоронців. Це все повністю діло приминали. Хто їм платіжник, хто їм це все оплачував і кого вони покривали в цій справі. Кажуть, у день загибелі неподалік колій бачили сліди крові. Але цього у матеріалах слідства немає. Справу закрито. Я нагадаю, що у нас у студії мама Дениса, Світлана. Я щойно бачила, наскільки вам важко дивитися ці кадри і згадувати ці події. Але менше з тим, на вашу думку, чому закрили справу після півтора року розслідування, так? Чому її врешті закрили? І чи вірите ви взагалі в такі висновки правоохоронців? Добрий день всім. Чому справу закрили? Ну, тому гучніше. Чому справу закрили? Тому що, мабуть, комусь це вигідно. Але це вбивство однозначно, і я в цьому впевнена на 100%. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, ви зараз, наскільки нам відомо, можливо, ми помиляємось, ви одразу нас виправляєте, оскаржуєте, так? Тобто так. Печерський суд буде знову займатися цією справою. Вже є відповідні подання, правильно я розумію? Так, адвокат вже подав подання, ми будемо оскаржувати і знову відкривати справу. Справа була закрита за відсутністю складу злочинів, не змогли довести, доказати. Що трапилось? Так. Справа закрилася в нас із-за того, що прийшли всі експертизи і було показано, що це нещасний випадок. Але в той же момент, коли прийшла ексгумація, то по ексгумації показали, що дитина моя йшла, сама зламала ногу, вдарилась головою, а потім встала і потяг її збив. Потяг ударив по голові спочатку, потім він підняв лопатку, по лопатці вдарив. І так дитина моя померла. Але коли прийшла остання експертиза львівська, то на ній не було на потязі немає відбитків ніяких ДНК мого сина. Тобто потяг його не зачіпав. І водія цього також допитував. Говорить, що дитина моя лежала, вони побачили, що вона лежала, зупинилися, і він як лежав, так і лежав. В такому разі, вибачте, останнє запитання від мене. Принаймні. Так, у мене уточнення буде. В такому разі, скажіть, будь ласка, а якось звернули увагу слідчі на ось цю останню результату, останню ексгумацію? Ні, ніхто не звернув уваги, закрили справу і все. Нам просто прийшло повідомлення про те, що закрита справа. Але на даний момент нам навіть не віддали, там були фотокопії, фотографували сина, коли робили перше скриття, перше робили, 8 години було, робили фотографії, але до цього часу нам їх не віддали.
пройшло вже рік і 7 місяців, і ми їх не змогли так і забрати. Тобто справу закрили, але ці докази нам не віддали, ми їх не бачили до цього часу. Це правда, що свідок, який казав, що бачив, як вашу дитину б'ють, зник потім? Так. Чи десь покази? Яка там ситуація, нагадаєте, просто щоб всі ми знали? Покази від ну, спочатку відкликав, був свідок, який говорив, усе розповідав, а потім дивним чином він зник, і де він на даний момент, ми не знаємо. Пані Анно, а як взагалі таке може у нас бути, коли фактично ну, побили, як ви стверджуєте, так дитину, вона померла, потім, наскільки мені відомо, я не знаю, з того, що в пресі написано, там через мобільний зв'язок, з'ясували, що її перевозили до цих колій, так? Так. Їх той же ж перетягнув, він же не сам прийшов, так? І там рух просто швидкий був, напевно, її перевозили. І все, і закрили справу, ніхто ні при чому. Як таке взагалі може бути? Я, по-перше, вчергово, бо ми не вперше бачимося з батьками Дениса, висловлюю співчуття. Це абсолютно героїчні батьки, тому що в такій ситуації вони настільки відчайдушно борються за справедливість. Це дуже важко робити, тому що, знаєте, в цій ситуації просто хочеться віддатися горю і переживати. А вони змушені бути борцями. І я вам скажу, що не просто так, не безпідставно вони борються, тому що я бачила фотографії тіла і довгий час в телефоні носила, але зараз вже на інший носій переклала їх. Я особисто вважаю, що там були тілесні ушкодження не від поїзда. Те, що я бачила, ну, я, щоб не лякати глядачів, там один елемент, наприклад, опишу, це те, що дуже сильно підбиті очі, так, як це роблять от кулаками. В обличчя. Не поїздом. Я бачила тіла людей, яких збивали поїзди, там інший характер ушкоджень. Крім того, сам машиніст говорить, що тіло вже лежало, і, в принципі, це ж не складно слідчими діями встановити. Але там є дуже цікава історія. Це були канікули. І там приїжджали до своїх бабусь діти не тільки місцеві, а були заїжджі діти. І є різні підозри, що, можливо, проблема в тому, що хтось гальмує саме з цих заїжджих дітей, з їхніх родичів. Можливо, це як версія, я розповідаю, щоб було зрозуміло, що там купа версій, але точно не поїзд. Крім того, була інформація, що... Ну, на певному рівні правоохоронцям не давали можливість одразу це розслідувати. Були певні там вказівки, я не хочу зараз всіх забруднити, ні. Там є дуже чесні люди, які працювали, а є не дуже чесні. Тому цю справу звели ну, на нівець, тому що що? Ну, преса вже менше про це говорить. Ну, люди вже, знаєте, 3 роки вже люди стомилися боротися за це, і вони сподівалися, що вони закриють, і ніхто про це просто не дізнається. Але я вважаю, що тут треба боротися, тому що тут людину вбивали, це не поїзд. Пані Юрі, пані Наталя, напевне питання до вас. Ви як депутати можете якось вплинути, можливо, цю справу на дорозслідування, знову на відкриття, тому що ну, зараз є людина, можливо, вона через програму закону, звернеться так до вас. Що можна вдіяти в цій ситуації? Ну, дійсно, жахлива справа. Я трошки за нею слідкував з самого початку. Вона так вразила, і ще й Прилуки таке достатньо близьке для мене місто. І, чесно кажучи, я думаю, що ми ще з мамою поспілкуємося навіть після програми. І я, от був якийсь прогрес, що почали розслідувати, почався серйозна робота, були відповідні заяви. Після протестів, навіть які відбувалися там біля і поліції відділку, і взагалі в місті, для мене шок зараз, що цю справу закрили, не довівши її до якогось завершення, навіть не довівши, що це було вбивство, а сказавши, що нещасний випадок. Та ще й з урахуванням нових доказів, фактично, да, так? Тим більше доказів. Тому я думаю, що ми от з Наталією Юрівною і, власне, і в рамках навіть профільного комітету зробимо певні дії для того, щоб тут максимально досягти справедливості. Дякую дуже. Дякую. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, а можливо, ну, я просто хочу дізнатися, у сина були якісь конфлікти з кимось? Можливо, у вас є? Ви проводили там власне розслідування? Бо я читав, що нібито дідусь так проводив власне розслідування. Ну, дідусь проводив, так. Да.
Можливо, якісь доводи? Я давно вже говорила, вже скільки, просто мене ніхто журналістів не хоче показувати. В мене в сина був конфлікт із сином високопосадовця, який на даний момент у нас в місті найголовніший. Без нього муха не прилетить. Ця людина, яка повністю курірує нашим поліцейським відділком, ніяка, ніщо не відкривається без його дозволу. Тобто він цим в нас завідує. І в мого сина з його сином був конфлікт. І так як в нас справу цю закрили, і куди ми не зверталися, що ми не робили, я розумію, що тут дуже великі кошти, великі зв'язки, тут влада, і тому так все в нас сталося. Я зверталася до Валерія Дубіля, я його просила, будь ласка, якщо це не ви, щоб я не очерняла, допоможіть просто, винесіть Верховну Раду, з Аваковим мені зробіть зустріч, ну що-небудь зробіть. В наших дітей був конфлікт, про це знають всі, але всі бояться і всі мовчать. Почули, пані Інно. Знаєте, це, пані Світлано, по-перше, ви дійсно мужня жінка за те, що ви терпите. Абсолютно. Мені навіть страшно спробувати поставити себе на ваше місце. І те, що ви тримаєтесь, я думаю, що це демонструє вашу силу волі. І я, як депутатка, якщо є щось, чим можна допомогти, то, звичайно, готова зробити те, що в моїх силах. Але, знаєте, це ж насправді історія пані Світлани, вашої родини, вона є історією, яка не одинична. Та? І я повернусь до історії, про яку я згадувала з Полтавщини, бо вона, знаєте, чим вона схожа? Це тим, що людям самим доводиться йти і відвоювати своє право на справедливість, на справедливий суд. Бо в іншій історії, яка трапилась буквально місяць тому, дівчинку, якій 17 років, зґвалтували, вбили в селі Бреусівка Полтавської області поблизу Кременчуга. І поліцейські спочатку вказали, що причина смерті – алкогольне сп'яніння. І тільки коли селяни в цьому селі відмовились ховати її, сказали, що подивіться, у неї на руках сліди від явного насилля, від зґвалтування, від всього іншого, тоді поліція під тиском односельчан перекваліфікувала цю справу. А чому це відбувається тільки тоді, коли люди виходять на вулиці, села, міста і так далі? Чому так? Це протест? От я про це саме думаю, що пані Світлані, вона дійсно, так як Анна каже, вона, ну, це трагедія, і їй дуже важко. І я уявляю, що пережила родина. І вона вимушена зараз ходити і добиватися справедливості, замість того, щоб очікувати, що цю справедливість забезпечать їх державні органи. Так? Та сама історія на Полтавщині, та сама історія у Львові. Безліч цих історій, які ми чуємо, які, знаєте, це навіть не проблема, ну, це просто байдужість подекуди правоохоронців, які не могли не бачити слідів злочину у цьому випадку, у випадку іншому з Марією 17-літньою, в усіх інших випадках. Вони бачать, що відбувається, і пишуть очевидну брехню. І це тоді питання вже і до доброчесності тих поліцейських, і до того, наскільки вони взагалі служать цьому суспільству. Але, знаєте, ще один вимір цієї трагедії – це я прочитала також багато відгуків людей, які прочитали цю історію з Полтавщини. І що мене там вразило, і це глобальніша проблема, це купа закидів до дівчинки 17-літньої, що вона пішла гуляти з провокувала. Хлопцем. І що це, мовляв, вона сама винна. Абсолютно. І оце, мені здається, це є вже індикатором того, що у нас в суспільстві дійсно є масштабніші проблеми. І тут я можу повернутися і дуже багато говорити про те, що у нас є підручники, в яких дітям пишуть про те, що якщо дівчинка в короткій спідниці ходить, що якщо маленькі діти десь ходять самостійно, то вони самі створюють для себе небезпеку. Та? Не ті, хто гвалтують, не ті, хто нападають. Та? І ми це виховуємо в школах у дітей, розумієте? Замість того, аби виховувати повагу до людської гідності, до сексуальної недоторканності і так далі, і так далі. Тому тут, направду, є масив проблем. Але дійсно, коли доходить до цих крайніх випадків зґвалтувань, коли є вбивство, то тут, звичайно, вражає те, наскільки байдужою є система до людського страждання. І що людям доводиться самим виборювати це в страшних життєвих ситуаціях. А запитайте, пані Світлано, скажіть, будь ласка, вашій родині надходять погрози?
Так, мені до цього, як справа ще не закрилася, мені регулярно телефонували із невідомих номерів, які були скриті, і говорили, якщо ти не за це гібле діло, якщо не закриєш справу, то щось станеться з одної з твоїх дочок або не буде тебе. А тепер скажіть мені, якщо немає нікого з причетних і дитину дійсно збив поїзд, навіщо тоді погрожувати родині? Навіщо комусь телефонувати і погрожувати, правда? В цьому і є відповідь на всі питання. А ви звертались до правоохоронців? Вони щось сказали? Так, зверталася, але в нас, так як в нас немає вбивства, то мене ніхто не чув. Але по факту погроз вони повинні були. Мене ніхто не слухав. Бачите, ми знову зайшли в той самий кут, з якого почали. Перше, це безпека громад. По-друге, це непрофесійність дій, тому що в даному випадку в будь-якій кримінальній справі, коли є погроза особі, яка визнана потерпілою в даній справі, слідчий має винести постанову про включення там негласних слідчих. Можуть бути професійні дії для того, щоб приховати. Абсолютно, пане Юрій, але я хотів би, відійти. Я бачу тут по всіх цих випадках, і те, що сказав пане Сергій Каплін, ми бачимо велику системну проблему. В тому, що всі ці органи правоохоронні, ну, за виключенням прокуратури і суду, бо суд – це взагалі інша гілка влади, а ось якраз поліція – це той орган, який має бути підзвітний суспільству. В багатьох країнах начальника поліції вибирає громада. Він звітується перед громадою. Гроші платять поліцейським громада, а не Міністерство внутрішніх справ і Головне управління Національної поліції. Розумієте? І тоді цей начальник цієї поліції, цього відділку, він підзвітний не керівництву в Києві, а він підзвітний оцей громаді. Олексій, але все ж колись вибухне, коли фактично система така пасивна, млява, коли фактично йде супротив, а люди виходять на вулиці. В Радівку пам'ятаємо. Інші випадки пам'ятаємо. Чому у нас потрібен протест для того, щоб довести, для того, щоб докричатися? Лише таким інструментом, так? До якоїсь справедливості добитися, це нам масово всім виходити, чи що, пане Сергію? Дивіться, ну, тут є, є вина і суспільства. Зараз ми обговорюємо дуже важливу тему, надзвичайно важливу. Тема, яка насправді тестує рівень зрілості демократії, рівень зрілості держави, всі гілок без винятку влади, ви правильно говорите, абсолютно. І я переконаний, що зараз більшість глядачів дивляться інше ток-шоу, да? Там у іншому телеканалі зараз, який веде інший ведучий. Ми не знаємо. Ми розуміємо, про що, про кого ми говоримо. Ми тому що там більше що суперечки, більше конфлікту, там більше якихось там інших речей. І менше предметної дискусії, яку зараз ми ведемо. Тому що на таких прецедентах тестується зрілість суспільства і зрілість держави. Її інституційна самодостатність. Саме на таких прецедентах. Згадайте в Радівську історію, пам'ятаєте, коли мені тоді прийшлося, щоб підняти це питання на резонансний рівень, разом із невеликою кількістю людей вийти з Врадівки і пройти протягом там кількох тижнів пішки з ними до Києва, тоді до міністра Захарченка, пішки з цими людьми, 800 кілометрів пішки з ними, жити там у кюветах, там в якихось там оселях по дорозі і тому подібне. І тільки тоді, коли ми пройшли ці кілька днів, ці сотні кілометрів, ми привернули увагу міністра внутрішніх справ Захарченка, який прийняв тоді громаду цього села, які донесли до нього цю правду. Це треба було пройти пів країни пішки, щоб звернути увагу. І тому ще раз хочу наголосити, це дуже-дуже системна проблема. Коли ображають жінок, повстає громада. Коли ображають дітей, на захист повстає громада. Коли ображають там самих незахищених, повстає громада. І тоді ми бачимо, що, власне, відбувається у системі. І, звісно, правильно і Наталія Юріївна, і інші присутні тут говорили про те, що ну, ми без вирішення кардинально цієї проблеми, без судової реформи, перезавантаження влади, при зупиненні цих всіх турборежимів, цих всіх жахливих просто новацій, експериментів над державою, знущання над державою, і без налагодження нормальної системи роботи не врятуємо ситуацію. Це буде продовжуватися. І останнє скажу. Ви знаєте, от ми зараз про дітей говоримо, да? Ми говоримо про жінок, про насилля і так далі. А ви зверніть увагу, скільки
оцього союзу прокурорів, міліціонерів чи поліцейських разом із суддями по іншим абсолютно питанням, які не є такими резонансами, які кожен день відбуваються, які не на поверхні. Пане Сергію, зрозуміло. Це системна проблема. Пані Наталі, до реклами просто не так багато часу залишається, ви потім ще продовжите. Але як ми до такого дожились, коли фактично громада має пройти 800 кілометрів, має вийти на вулицю, має жбурляти камні, каміння, перепрошую, палити шини з тим, аби добитися просто банальної справедливості? Вот я здесь не могу с Сергеем не согласиться. Пані Наталі, напевно, що почнемо вже після реклами з вашої відповіді. Коротка реклама, повертаємося за 2 хвилинки.